Ми теж маємо зауваження до Європи, але в них найбільше зауваження до нашого уряду, до нашої влади, яка не виконує, не проводить реформи, яка погрузла в корупції, яка займається тільки балаканиною, а натомість ми бачимо провал соціально-економічної політики. Звісно, що Захід дивиться на нас, як, перепрошую, на аборигенів, як на тих країн третього світу, які реально не дотримують слова. З ким вести перемовини? З Яценюком брехуном? З ким, ви мені скажіть, вони мають вести перемовини? Тому реально так, вони в нас розчаровані, бо вони не бачать в нас серйозного партнера, солідного партнера, який би тримав позицію. Бо ми сьогодні би мали стати тим брамою, захистом, стіною Європи від азіатської навали. Так, ми очікуємо від них підтримки, так, ми очікуємо допомоги. Не тої, що вони говорять про рефінансування і реструктуризацію боргів, яких не провели. А ми реально, щоб вони, наприклад, якщо не дають кредити, то хоча б не витягували останні соки. Ми теж хочемо це, але це має бути позиція влади, національні інтереси захищати. А сьогодні в нас хто? Я згідний, що є уряд зовнішнього управління, де Яценюк, Яресько, представники МВФ, і їх турбують не доля українців, не реформи, а повернути лише кредити МВФ. І тобто це є реально уряд представництва МВФ. Я в тому питанні згідний, але ця проблема наша. Бо якщо в сім'ї якась проблема, то проблема тої сім'ї. І вона має виходити вже назовні з єдиною позицією. І тому, якщо в нас буде єдина міцна позиція, то з нами будуть рахуватися.